Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви Синюка Максима Анатолійовича? Особисто я з ним не знайомий, але він проходив службу з Інтерки, там, зі 101-ї, 51-ї, мотивованої бригади. Він присутній в залі суду, знаходиться поруч з адвокатом. По даному кримінальному провадженню відомо тільки те, що цей військовослужбовець проходив службу та залишив межі частини без поважних причин. Після цього він з'явився та був звільнений з військової служби відповідним наказом командирів командного чоловіка «Захід» та командира військової частини «Вибір-2-51». Пройшов певний період часу, та це було дуже довго, я не можу сказати ні дату його вибуття, ні дату його повернення, чітко назвати не можу. Сергій Олександрович, ви були безпосереднім командиром Селюка? Як він прибув в частину Володимир-Волинського? Так, я виконував обов'язки командира зенітно-ракетного 90-го дивізіону. Яким чином ви виявили, що Селюк самовільно залишив частину? Я цього на даний час не виявляв. Вони коли прибували самовільно залишили частини, я давав рапортами, доповідав рапортами на ім'я командування, що військовослужбовці повертали самовільно залишили частини. Чи проводилося службове розслідування чи розшук військової служби правопорядку даного військовослужбовця? Чи подавали ви дані по ньому в військову службу правопорядку? Так, по всім військовослужбовцям, які самовільно залишили військову частину, у кожного було подано військову службу правопорядку відповідні документи про їх відсутність. Чи можете ви підтвердити такий факт, що військовослужбовців, коли були такі зібрання їх, коли там тисячі чоловік на плацу 8 жовтня, 12 жовтня. Чи ви пригадуєте такі події, що були от такі зібрання масові, і що їх на якийсь період відпускали додому? Зокрема, Челбін Віталій Віталійович, заступник начальника управління по роботі з особовим складом ОК «Північ». Чи ви пригадуєте, що були такі події? Ні, я таких випадків не знаю, що випускали усним наказом і особовим підставою їх відсутність. 8 вересня ви таких подій не пригадуєте? 8 вересня ми ще знаходились в місті Новопавлівка, я був в зоні АТО. Коли ви знаходились, як ви сказали, вдома, за сімейними обставинами, чи перебували ви в цей період, який вам інкримінується, ще по якихось інших адресах? Я постійно знаходився вдома. Чи міняли ви місце проживання? Ні. Чи міняли ви свій номер телефону? Ні. Чи телефонували до вас з військової частини будь-хто, будь-які військовослужбовці? Тобто ви з хлопцями, це з солдатами підтримували зв'язок. З офіцерського складу, командири будь-якого рівня, чи телефонували до вас, де ти є Максим, чи ти живий, чи тебе вже немає в живих, чим ти займаєшся? Ні. Ніхто не телефонував. Скажіть, будь ласка, в цей період часу, коли ви сказали, ви приїжджали в військову частину на оці зібрання, або не на зібрання. Коли ви знаходились на території військової частини, чи вживались будь-ким із військовослужбовців військової частини, чи 51-ї бригади, чи 14-ї бригади реформовані, будь-які заходи щодо того, щоб, скажімо так, повернути вас для проходження служби? Якісь пояснення відбирались? Та ні, нічого такого не було. Якби є і командирів, навіть безпосередньо тих і не бачив той час, тому що, я так розумію, вони були, напевно, відпустять чи де, я не знаю. Якщо ви в самовільному залишеній частини, чому вас зразу не затримали на патрульному пропускному пункті, як тільки ви появлялися? Я не знаю, чому. На той час не було ніякого пропускного режиму, були відкриті всі двері, всі ворота, можна було заходити куди хоч. Солдати ходили туди-сюди, носили горілку, розпивали там все, що завгодно. Не було ніякого пропускного режиму, ніхто нікого не затримував. Оскільки фіксування військовослужбовців через контрольно-пропускний пункт, на території якого було організовано несення служби з ваших слів, а Селюк Максим заявляє нам про те, що він відмічався, розписувався на КПП, як з'ясовано, відмічання здійснюється командиром підрозділу. То суд вас зобов'язує, надайте, будь ласка, нам книгу, наказів про організацію, наряду, не треба всіх нарядів, наряду на КПП за в
вересень, жовтень, листопад 2014 року, дабы суд міг переконатися, хто був з військовослужбовців у цих нарядах. Це який останній раз ви командира свого бачили у 2014 році, в серпні, вересні місяці, за яких обставин? Бачив я нього в вересні місяці, в 7 вересні. Де ви бачили? Де? В частині. В якій? 51-й бригаді. Де в той момент ви знаходились? Вона перебувала на той час в Новопавлівці. Ти дебіл, нікак? Чоловічий, ти зараз, це зараз просто ніч, зараз форма, як ти сказав, ти зараз не прокурор, ти зараз не прокурор. Я людина сказав, я не вважаю, що ви маєте право, бо ти робиш такий сценарій, який просто не укладується в голові, якби ти нормально розповідав. Я обійшла всі казарми, і мені ніхто слова не сказав. Я всі казарми обійшла. Яким чином? Ти надай документи. Ти надавай документи, як прокурор. Я вам можу розказати, як розташовано, де хто сидить і яка казарма. Ви кажете, що було, що був пропускний пункт. Нас тисячі людей приїжджали автобуси з усіх усюди.